Доброго вечора шанувальникам телеканалу «Поділля Центр». Телекомпанія розпочинає великий проект під назвою «Сцена». Це ток-шоу, тобто розмова з людьми у студії. Я, Анатолій Пундик, ведучий цієї програми, і є мій колега Володимир Гординський. Володю, де ти? Я тут, Анатолій. Доброго дня, шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, перш за все, вітаю всіх з цим святом на Поділля Центр. Все ж таки, весна починається з того, що на Поділля Центр відбуваються зміни, і перша зміна – це, власне, ток-шоу «Сцена». Ну і, я думаю, слід представити наших гостей в студії. Так, вітаємо вас. Це Степан Кушнір, голова правління громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку». Це Микола Олійник, політолог. Це також Алім Міщук, голова Ради Майдану Хмельниччини, перший заступник голови громадської ради при облдержадміністрації, та Іван Рудик, народний депутат України другого скликання, голова спостережної ради ПАТ «Проскурів». Про що ж будемо ми сьогодні говорити? Слава Богу, останній рік всі діти співають гімн України. Дорослі, які знали перших два рядки десь так, теж знають гімн. Ті, хто буває на футболі в Києві, це треба там бути і відчути, що таке, коли 70 тисяч людей співають гімн. От тоді відчуваєш силу. І якось, знаєте, 200 років з дня народження автора музики, 150 років з дня першого виконання гімну України. Я щось почав про це думати і вчитався, і вдумався в слова нашого гімну. В мене виникає проблема внутрішня. Там всі основні слова – це незакінчена дія. Запануємо, усміхнеться. І ще, Володя, ти сьогодні додавав там три таких слова. Я розумію, там багато, в 19 столітті, коли був написаний цей твір, це була прекрасна мрія. Пройшло 150 років з дня виконання, публічного виконання гімну. 21 століття. Ми продовжуємо сподіватися. Ми чекаємо, що усміхнеться. Тому я пропоную тему сьогоднішньої такої серйозної розмови. Можливо, надто серйозної. Але дуже важливо, щоб першу програму розпочати з якоїсь, знаєте, серйозної такої ноти. Коли ж нам усміхнеться доля? Це питання риторичне. А питання більш конкретне, практичне. Чому нам не всміхається доля? Звичайно, 1% тих, хто живе в Україні, можуть сказати, що доля нам всміхнулася. Ну, по-перше, варто визначити, що таке доля, яка всміхнулася. В кожного, напевно, своє, правда, розуміння цього. Їм всміхнулася. Як на мене, народу України вона ще не всміхнулася. Чому? Ось саме сьогодні будемо обговорювати. Або я помиляюся, що нам ще не усміхнулося, або тоді давайте подискутуємо на цю тему. Будь ласка, Володя, запрошую експертів наших до розмови. Пане Іване, мабуть, питання в першу чергу до вас, бо ви аксакал політики, так? Ви депутат другого скликання, це вже було давно, але разом з тим, ви, мабуть, ще тоді хотіли, щоб в країні всім усміхнулась доля, щоб ми всі жили набагато краще. А виходить так, що зараз дуже багато говорять, що все одно нічого не змінилося. Да? От як ви вважаєте, чому от зараз відбувається те, що відбувається? Шановне товариство, шановні організатори цього дійства, шановні присутні, шановні наші хмельничани, я думаю, що, мабуть, настав час істини.
мабуть, настав час уже, я би сказав, і збирати каміння, каміння те, яке ми розкидали 25 років. Ви знаєте, я навіть не думав, що настане такий час, що в мене буде можливість запросити всіх збирати це каміння, яке ми розкинули. Це каміння політичне, це каміння господарське, це каміння відносин між людьми, між батьками, між синами, між дітьми. Це все ми розкинули, це каміння. Ми його розкинули, але ми є велика нація. І настав час, мабуть, сказати самим собі правду. І настав час подумати про правду. Чому я наголошую на цьому? Бо, повірте мені, не буде правди, ніхто не збере каміння. Тільки правда дає можливість суспільству рухатись вперед. Я думаю, що всі усвідомлюють гарно, що таке рухатись вперед. У нас зараз настала можливість поїхати, як то кажуть, на Захід. У нас є можливість поїхати в Польщу, у нас є можливість сьогодні поїхати в Німеччину, у нас є можливість побувати в тій графічній частині світу, яка носить назву Європа. У нас є можливість сьогодні порівняти, бо на той час, коли ми ще не розкидали каміння, я теж працював, і це був час, я би сказав, такого затишшя або планової економіки. І сказати, що вона була занадто нікчемна, це потрібно взагалі нічого не сказати. Вона мала свої недостатки, вона мала свої переваги. Так було. Але, знаєте, тоді не було держави. Треба було їхати до Німеччини, їхати до Москви, сідати на потяг і їхати знову через Хмельницький і доїхати до Німеччини або до Польщі. Це теж правда. Сьогодні є держава. Мабуть, є держава. Але каміння порозкидали ми самі. Бо ми понехтували законами економіки. Ми понехтували законами господарської діяльності. Тут є багато присутніх, які знають ці роки, які казали, що зробимо фермера, нагодуємо, що Рудик є великий магнат і так далі. Знаєте, політики для того, щоб вщемити людину і заробити бали собі на майбутнє, і враховуючи те, що люди ще не змогли реально оцінити того чи іншого лідера, і їм підсували красиві слова, обгорнуті в конфетку, їм підсували долари, їм підсували гроші, обмани, все було. І це дало можливість порозкидати каміння, які сьогодні все одно треба позбирати. Я не буду вас багато нагружати тим часом, але я вам скажу, що доля в наших руках, і ми мусимо її робити. І ще раз кажу, щиро дякую, що є така сьогодні можливість подискутувати на цю тему. Іван Олонович, на вашу думку, що таке щаслива доля України? І це питання я зараз задаю усім, і прошу, хто буде готовий, щоб ми на нього відповіли. Як кожен для себе формулює це і розуміє це поняття «щаслива доля України»? Ну, знаєте, для того, щоб це питання сформулювати коротко, треба бути філософом. Ну так, в житті склало, що я не філософ. Ну, щаслива доля України – це та доля, про яку мріяли всі наші покоління. І ви згадували тут про наш гімн. І ви знаєте, де він був написаний, на жаль, не на Україні, а в Перемишлі. Ви це знаєте. І знаєте, коли він був написаний? Значить, тоді наші прадіди мріяли про щасливу долю. Але, на жаль, так складалась доля, як складалась. Але сьогодні не загас цей вогник щасливої долі. І він горить, мабуть, в кожному серці цієї людини, яка сьогодні прийшла сюди. Їм не байдужа ця доля щасливої України. Бо ми, ну, кращого ми ж нічого не хочемо і не можемо. І ми цього варті. Може, хтось присутній хоче висловитись на цю тему? Не хтось хоче, а обов'язково. Ось я бачу. Будь ласка, дайте мікрофон.
Але що всі роки нам кажуть, коли ж усміхнеться доля, Боже, ми такі нещасні, ми все чекаємо, коли наступить там щасливе майбутнє. Насправді ми вже живемо в кльовому майбутньому, просто ну, люди ще не навчилися це усвідомлювати. Подивіться, 20 років тому ніхто навіть не мріяв, що в нього будуть персональні комп'ютери, телефони мобільні, там інтернет, тобто доступ до інформації, доступ до навчань. Пересування, як казав наш експерт, тобто сьогодні молодь може подорожувати по, скажімо, країнам ближнього і дальнього зарубіжжя по, в принципі, ну, не досить дорогих навіть тарифах. Якби. Сьогодні світ відкритий, сьогодні хочеш вивчай одні мови, хочеш вивчай предмети. Тобто потенціал для розвитку є, але справа в тому, що люди звикли отак жалітись на долю, жалітись на якісь обставини, на непереборну силу. І замість того, щоб отримувати, як то кажуть молодь, кайф від цього життя, стогнати і плакати. То я ж вважаю, я все-таки, от моя позиція в тому, що нам вже усміхнулась доля, ми здобули незалежність без крові 20 з гаком років тому. Зараз, на жаль, трошки є невеличкі в нас проблеми, але я думаю, і вони минуть, і все буде в нас добре. Треба більше позитиву. Спасибі за відповідь, але щодо здобуття незалежності, знаєте, я би тут подискутував з вами. Мені здається, що зараз тільки починається боротьба за справжню незалежність, як на мене. Товариство, хто сформулює, що таке щаслива доля України? Доброго дня всім. Я взагалі не люблю багато лишнього говорити. Я реаліст і я люблю чітко висловлювати свою думку. І я хотів би сказати, що якщо ви говорите про таку таке поняття, як щаслива доля України, я можу підсумувати, що це буде насправді. Це коли інтереси більшості будуть переважати інтереси меншості. Коли люди будуть думати перш за все не за свій інтерес, я розумію, що вони дуже довго протягом свого життя потім попередніх поколінь думали про інтерес, перш за все, свій. Я вважаю, що коли будуть вони думати про інтерес суспільства, а це не скоро прийде, з такою ситуацією, як ми маємо в нас, з таким нашим рівнем наших людей, ось тоді буде щаслива доля України. Дякую. Чудово визначено, як на мене. І тому в мене одразу запитання до Миколи Оліника, як до політолога, все ж таки, як ви думаєте, от коли інтереси політиків будуть збігатися з інтересами людей? Щоб відповісти на це питання, мабуть, насамперед потрібно глянути трішечки в глиб історії. Не в 20 столітті, нагадаємо, не в 91 році ми вперше отримали державність. Вибороли її спочатку в результаті національно-демократичної революції 17-21 року. Тоді виявились дуже довірливими наші предки, повірили солодкоголосим співцям із Москви і своїм доморощеним хулуям, що прийде рай на землі і нічого не потрібно буде навіть для цього робити. Хто не повірив, пробував боротися. Зокрема, Яків Гальчевський і інші повстанці. Щоб їх переконати, прислали 5 дивізій, багато загонів чекістів, міліції, всього більше 50 тисяч військових. А повстанців було біля 3, ну максимум 4 тисяч. Їх задушили, вичавили за кордон. І вже в 25-му році, про це, на жаль, майже ніхто не знає, нас на Поділлі, в південних губерніях був страшний голод. Тільки на Поділлі від нього померло понад 300 тисяч чоловік. За один рік. Отак раз і немає. До кінця 20-х років вже абсолютно кожен подих, починаючи від школи, закінчуючи установами, контролювався державним політичним управлінням. Це предтеча КГБ. Потім був 32-33 рік, заполірували голодомором. Потім був 37-й, як писав Євтушенко, вбити в мозк спіною 37-й. Потім 46-й, 47-й. Хто не помер, ну добили, слава Богу, не всіх.
І оцей страх перед владою, якийсь фатальний переляк перед державою, він же ніде не дівся. Вибачте, а Революція Гідності? Якщо можна, хвилинку. В 91-му ми отримали державу. Обрали парламент, президента, створили атрибути держави. Але ж психологічно в абсолютній більшості громадян отой совок нікуди ж не дівся. Надія на державу. От халява нам впаде і буде добре. Комунізм на транспорті. Ну ми ж розуміємо, що якщо тролейбус їде, автобус, хтось повинен заплатити. Якщо хтось не платить, значить платить інший в два рази більше. Якщо молоко до цих пір коштує дешевше, чим газована вода, то або не буде молока, або не буде той, хто вирощує корову і доє молоко. Ну чудес же не буває, ми ж це знаємо. І самі себе дуримо 20 з лишнім років. Що от мана небесна впаде, і винна доля, винні президенти, парламенти. Ну, не з неба ж падають ці президенти і ці парламенти. І коли нам виходить кандидат в депутати і розповідає химені кури, який він бідний і нещасний, що так і хочеться заплакати і дати йому копійку, щоб заправив свій Лексус, а потім йдемо і голосуємо за нього, то винен той депутат, чи винні ми? Ну не з неба ж він навпав. Коли є кандидат, який чесно каже, люди добрі, от буде важко, але ми повинні зробити ось це, ось це, ось це. Скільки він отримує на виборах? Нуль з хвостику. Ну він же правду нам каже, а той так гарно обіцяє. Вчора обіцяли, і що? Ковтнули, облизалися, прокляли. Обрали, здається, президента, свіженького, після Революції Гідності. Вчора обрали більше 50%. Через місяць чи навіть раніше проклинаємо його останніми словами, такий-сякий, що ти нам не дав рай земний на землі. Ти ж казав, за тиждень кінчиш війну. Правда, при цьому чомусь не враховуються інші обставини. Обрали парламент. Краще, гірше, ну знову ж таки, не з неба він навпав. Ми його обрали. Якщо він нам не подобається, висуваємо, що ми хочемо робити. І тут ми лаємо долю, лаємо ще щось. У нас кожен раз є опозиція, яка, я не знаю, чим займалася, я не був депутатом Верховної Ради. Але я точно знаю, що в світах, які звуть себе демократичними і цивілізованими, опозиція існує для того, щоб не їздити по Канарах і всяких інших приємних місцях, а розробляти конкретні програми, закони і все інше, які дозволять, коли вони прийдуть до влади, щось робити. Виникає закономірне питання, що робила наша опозиція, яка зараз влада? Пройшло, слава Богу, вже більше року. Кажуть нам, що тільки розробляється проєкт реформ. Виникає питання, а чи буде кому потім його реалізовувати? Те ж саме, хто з нас не розумів, що коли в 93-му році піднімали ціни на нафту до світового рівня, це ж саме потрібно було робити з газу. Хто сьогодні турбується про те, є бензин чи нема бензину? Тільки лаємо, що він дорогий. От тоді б, мабуть, на сьогодні ми вже мали б нормальну економіку. А так можливо, можна тисячу один раз скажетись на думку. Пане Миколаївсь, можливо, ви зараз говорите про ту проблему, про яку я не раз кажу, що загальні наші проблеми ще від того, що влада ніколи не спілкувалася з людьми, не пояснювала, для чого вона і що робить взагалі. Справа не стільки владі, ну, от навіть реформ, а й громадянам. Ну, або люди навіть не запитують її, так? Є відповідальність за те, що ти робиш. От Степан Кушнір, от молодь запитує зараз владу нинішню? Чи молодь самоусунулася?
От твоя думка. Ну, по-перше, не треба утожнювати молодь як щось окреме там, да, і загальне, так само, як взагалі там українці, росіяни, тому що у нас це якось так цілісно сприймається стереотипно. Да? Росіяни погані, але не всі росіяни погані. Да? Молодь там пасивна. Ну, вона пасивна в більшості випадків, проте є люди, які ну, реально гідні, і вони пропагують хороші ідеї. Думаю, що навіть конкурують там на рівні там, де, там тих лідерів там думки політичної, можливо, і це може бути перспективи альтернативою. Я можу говорити за себе, я можу говорити за свою команду, що ми робимо, да, що ми втілюємо. І от пан Іван говорив про ті про те каміння, да, які там от ми да, кидали. Треба говорити за те каміння, які я особисто кидав. Тобто, да, от що я зробив хорошого, що я зробив поганого. Я за себе можу говорити ну, з чистою совістю. Я думаю, що і молоде покоління здебільшого також. Вони ще не встигли, да, скажімо так, от, ну, сленг накосячити. Тобто це ті люди, які ще не робили помилок, і в цьому є і плюси, і мінуси. Тому що помилки – це уроки життєві. Просто питання в тому, чи ми вчимося на уроках, чи ні. Молодь – це така категорія людей, яка ну, потребує простоти. Да, там, тобто, і можна завжди на пальцях пояснити да, там, нашу проблему. Наша проблема от, в одному із цих пальців. Вгадайте, в якому. Можливо, зараз молодь подумала, що середній – неправильно. Можливо, цей – також неправильно. Ось цей – вказівний. Українська спільнота, вона звикла показувати пальцем на когось, що от той винен, той винен, той винен. Проте, коли ми показуємо одним пальцем на когось, три пальці показують на нас. Ми винні самі в цих проблемах. Молодь, я бачаю, це особлива категорія людей, і чому я зараз займаюся саме цим питанням здебільшого? Залучаю молодь до якихось громадських процесів, і ну, це нібито виходить добре на рівні там, да, там, регіональному. Китайська мудрість таке от говорить, що якщо ти плануєш на рік, посади рис. Якщо ти плануєш там, на 10 років, посади дерево. Якщо ти плануєш на століття, посади, скажімо так, да, там, насіння в голови молоді, тобто навчай молодь. Про яку Європу ми можемо говорити, да, там, навіть в перспективі там, 10, 15, 20 років, тобто якщо ми зараз не, має, ну, не приділяємо уваги молоді. Через цих 20 років покоління зросте, да, оце, ті, хто зараз молоді в залі, вони будуть керівниками. Політичних там структур, бізнес-структур, вони будуть суспільством цим керувати. Ми будемо зараз сплачувати пенсію, мовно кажучи, тим політикам, да, які зараз ну, при владі. Але питання, як ми це будемо робити? Тобто, нас не долучають да, до державних установ, там, ставлячи якісь там вікові цензори там, на термін державної служби. Да? У нас зараз ну, актуальне питання в обласній адміністрації про зміну кадрів. Проте, якщо ви подивитесь на сайті адміністрації, то побачите, що там ну, треба стаж. Я б навпаки, типу, зробив би одною з умов відсутність стажу, тому що стаж він не показує якості. Саме стаж державної служби маєш на увазі. Так, так, да, стаж не показує якості, цифра не показує. Показує те, що ти вже зробив, і наскільки ти компетентний в тій сфері вже. Тобто, да, там немає чи ресурсів. Це як от політики говорять: от якщо ви про мене поголосуєте, то я вам зроблю то. Так, ну так не може бути. Ну, що ти вже зробив? І мова не йде там про качелі, там, да, там і каруселі, які ти понаставляв, тому що це не є політика. А про ті речі, які стосуються компетенції да, там, того органу, куди ти обираєшся. Якщо це народний депутат, то люди не розуміють, на жаль, що якість народного депутата, вона не в кількості там, майданчиків, пісочниць чомусь іншому виміряється, а в кількості законопроєктів. І тільки в цьому, тільки в законопроєктах це народний депутат. Якщо ми говоримо про міські ради, то скільки він пропонував проєктів рішень, скільки він да, там, змінив проблем питань свого округу, цього не сприймають. На жаль, спільнота вона потребує якогось да, перезавантаження. От процитую мого проректора, коли я вчився, що був студентом, Володимир Васильович Березенець, так насмілюсь вже так ну, сказати, він говорив до студентства, якщо ви даєте да, там, право, ну, якщо ви дозволяєте поводитись з собою як з бидлом, то ви і є бидло. Тобто він говорить про те, що якщо вас щось не влаштовує да, в системі освіти, говоріть про це. Добивайтеся цього, досягайте, тому що ви маєте право на це. Тобто, і якщо ми зараз да, там, от, закриваємо очі на якісь проблеми, елементарні проблеми, і типу, там, ми їх не бачимо, сподіваючись, що вони самі вирішаться, то це є проблемою наших всіх. Тобто це, ну, це ракова пухлина в наших мізках. Елементарно, зараз от в залі, нехай да, там камери звернуть увагу на зал, а хто з вас робить зауваження людям, які кидають сміття на вулицях? От чесно, підніміть руку, реально. Без... Да? Це от близько 15-20%, да? Щось таке близько. Принцип Парето говорить про це, що ну, не більше 20%, ну, да, там, це ну, якась така ієрархія існує. Тобто проблема от усіх інших, на жаль, да? Проблема у тих людях, хто не піднімав руку.
Тому що якщо ми закриваємо такі дрібні проблеми, як сміття на вулицях, то це не говорить, що там, да, там це якась там незначна проблема там, екології, благоустрою. Це говорить, що елементарно суспільство не розуміє таких простих речей, які в садочках вчать. Щоб я от, цей папірчик доніс до смітника. І ну, дуже класний приклад да, на смітті. Тобто це сміття не на вулицях, це сміття в головах. Товариство, зверніть увагу, як тільки хоч одна буква і слово «політика» з'являється тут, як ми всі відходимо від теми, наскільки ми всі політизовані, що ми моментально починаємо реагувати на все і говорити про все. Абсолютно серйозні і правильні речі. Товариство, ще раз повертаю вас до питання. Сформулюйте, будь ласка, як кожен з вас розуміє, що таке українська доля? Поки що я почув одну точно сформульовану глибоку відповідь. Будь ласка. Доброго дня, товариство. Микола Петрович, мій викладач історії. Степана я теж добре знаю. От товариш сказав, що потрібно, щоб більшість управляла меншістю. Але якби так і більшість далі управляла меншістю, ми би сонце так і далі би крутилось навколо землі. Тобто завжди рушійні сили робить меншість. Екс-депутат Рудик сказав, що він не філософ, а по життю якраз філософів за їх рушійні оці дії їх убивали. І Сократа, і Платона, і Христа. Тобто щось не так генетично з нашою нацією. Я якось читав статтю, що Україна і Росія генетично приречена на бідність. Є таке королівство Бутан, так там є Міністерство щастя. От що таке смисл життя? Хтось там, да, не міг відповісти. Міністерство щастя, ви представляєте? От я думаю, це найголовніше міністерство, яке може бути. Тому що великий класик Лев Толстой говорив, хто щасливий, той і правий. Ми ніяк не можемо знайти згоди, тому що ми весь час в конфлікті. Тобто війна закладена у нас. І от буквально сьогодні я дивився виступ одного російського священика, який призвав росіян зупинитись. Перший раз, от, що дійсно російський священик закликав зупинити цю війну. Тому що російські священники благословляли убивати. І той же самий Лев Толстой писав колись імператору статтю, що патріотизм і мир – поняття несумісті. Що ви використовуєте ім'я Христа для того, щоб вбивати інших людей. Тобто королівстві тому Бутані, де є Міністерство щастя, в принципі не може такого бути. От і весь смисл. Ви бачите, в Бутані є Міністерство щастя, в нас є Мінстець, так званий. Да? От в мене запитання до Оліма, як голови. Володимир, а ще давай, є хтось? Давай ми спочатку. Так, звичайно. Доброго дня. Я, як мати, як громадський діяч, як українка, хочу сказати, що в Україні історія була до Революції Гідності і після Революції Гідності. Ми бачимо, що рушійною силою в революції була молодь. А як мати, горжуся своїми дітьми, які вийшли на майдани. І не політики робили цю революцію, а робили наші діти, наші внуки. І якщо ми глубже подивимося на це, то весь світ узнав, що є Україна. І може сьогодні кожен в світі, куди би ми не приїхали, відрізнити, чи ти є українець, якщо ти скажеш, я з України, з гордістю дивляться на ту людину, допомагають, і росіянин. До того не було ніякої різниці між Росією, коли ти говорив, що я з України, а ти з Росії, ось так було. А сьогодні вже весь світ знає, що ми з України. І я говорю, що доля посміхнулася, і вже з цього моменту ми зовсім інші. І батьки, і діти, і наше майбутнє, я бачу світле,
є радісне. Дякую. Будь ласка. А я ж не запитання не задав. Так. Питання маю? Так, пане Ліно, от ми просто тут говорили про Міністерство щастя, я задав міністерство, так зване Міністерство інформаційної політики і так далі. От ви голова громадської організації Ради Майдану Хмельниччини, да? Можливо, ви вважаєте, що нам теж ну, потрібно якесь Міністерство щастя? Да? На жаль, генетика в нас немає, да? Який би от, підтвердив би цю теорію, чи в нас генетично там закладено в росіян і в українців? Чи... Так, ми будемо далі аналізувати. Ось, ну, на жаль, якби ми знали, може, наступного разу якогось генетика знайдемо, він нам розповість, що в нас правді. От, це все ж таки жарти такі. От що, на вашу думку, не вистачає нам, щоб, можливо, нам дійсно все вистачає, і нам доля усміхається, в нас все добре, але просто ми цього, не кожен це розуміє, да? А може, все ж таки, чогось не вистачає, от ви як вважаєте? Ну, перш за все, добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Я хочу привітати Поділля-центр, що нарешті після зміни керівництва вирішили вийти в люди, причому відкрито. Може, щось з того і вийде. Знаєте, чого не вистачає? Одним не вистачає розуму, а другим не вистачає совісті. Я вам скажу так, розуму не вистачає людям, коли в нас є шанси щось вибрати людське. Ми вибираємо, на другий день його починаємо хаяти, а самі ж його вибрали. А тим, кого вибрали, не вистачає совісті. Ви дивіться, що взагалі відбувається в українському суспільстві. Є маленький прошарок, це буквально 2-3% людей, які хочуть змін, які є патріотами, деякі з них хочуть до влади, деякі мають розуміння, що таке влада, не всі з тих, що хочуть до влади, зрозуміло. От. Деякі мають кваліфікацію, деякі не мають кваліфікацію. А з одного боку є прошарок отих олігархів, які ми кажемо, які володіють всіма пароходами, теплоходами, які майже приватизували Україну. А ще з одного боку знаходиться суспільство, яке називають модним словом електорат. І от оцей прошарок патріотів, і між тими, і між другими загнатий отакий от в угол, і щось хоче зробити, з одного боку його пинають олігархи, з другого боку, коли виходимо на вибори, а ті люди, які вроді розуміють, що треба робити, як, вибирають чомусь тих самих, які їм вішують лапшу на вуха, роздають гречку. І отак, коли цей прошарок патріотів, які ще мають якесь розуміння, як будувати державу, стане 50%, от тоді Україні щастя посміхнеться. І ще я хочу сказати, є ще величезна проблема в Україні. Немає кваліфікованих менеджерів. І ми змогли за 23 роки тільки угробити те, що було, і нічого не нажили. Оця чехарда, коли міняється з політична доцільність, прийшла одна влада, помінялася, і той тягне кума, свата, і так не тільки президент робить. Так роблять донизу, включаючи з голови райдержадміністрації. Ми ще як призначаємо керівників, як ми вибираємо заступників, хто кого знає, хто з ким був, хто з ким переспав. Ну так. І ми після цього хочемо, щоб щось помінялося. Ви подивіться, в нас візьміть 11 депутатів Верховної Ради від Хмельниччини, по-моєму, 11. Я їх, в принципі, всіх знаю. Покажіть мені котрого з них, бідного, хто отримує зарплату десь так менше, як 1 мільйон в місяць. Відкрито чи скрито, вони мають свої гроші, а є такі, що мають в місяці 1 мільйон доларів. Хіба йому цікаве питання, скільки коштує буханка хліба? Та він купить його і за гривню, і за 10, і за 100 гривень, йому це все одно. То чого ми їх вибираємо? А потім кажуть, що нам так погано живеться, пенсія 25 долярів, так от. Пішли всі бідні з торбами, а тому і так живеться. Думати треба, що робити. Треба вибирати завжди, бо це справа вибору людей, середній клас. А ми дивіться, тільки він у нас з'явився, зразу його почали гнобити, і сьогодні добивають. Це 100% сьогодні добивають, щоб його не було. Тому що бідним суспільством, бідним людям дуже легко маніпулювати. Але ми і самі винні. Чого бідний? Бо дурний. А чого дурний? Бо бідний. Ви говорили, що не вистачає менеджера, я би посперечався з цим твердженням. Просто насправді, як на мене, менеджери є, але вони не будуть працювати саме в державних установах, тому що там і заробітна плата, і корупція, і певна, так би мовити, потім знову ж таки, мабуть, треба віддячити за це призначення, чи буде хтось насідати. Ну, я не погоджуюся. Щодо менеджерів, я згоден з паном Алімом абсолютно. Ну чому? В приватних компаніях достатньо кількість недостатньо. Молодих людей? Недостатньо. Таких... Це не ті менеджери. Людей під назвою менеджер багато, безумовно. А ми говоримо про державних управлінців, про справжніх управлінців. А не про тих, хто вміє орати, сіяти і купувати. Це проблема, Володя. Це проблема.
Будь ласка, мікрофон. Я абсолютно погоджуюсь з Володимиром. Подивіться, яка зарплата у керівника якогось відділу в облдержадміністрації чи управління, і яка зарплата в приватній фірмі, яка займається серйозним бізнесом. Жоден серйозний менеджер не кине приватний бізнес і не піде в державну структуру, якщо в нього не пов'язані якісь інтереси. Тобто ви подивіться, прийшла команда президента, вони всіх взяли менеджерів із бізнес-структур. Так? Тобто, зараз складається така ситуація, що ні в прокуратурі, ні в міліції, ні в університетах, ні в в державних структурах не можуть затриматись молоді люди кваліфіковані, тому що їм можуть запропонувати більшу зарплату на аналогічних посадах в приватних структурах. От і все. Тоді питання до вас: а чому менеджери з приватних структур валять економіку, по-чорному валять? Доведіть, будь ласка, своє твердження. Я вважаю, що воно голослівне, що менеджери з приватних структур валять економіку. Економіка і так завалена без менеджерів. Чому? Тому що у нас низькокваліфікована робоча сила. Тобто у нас, подивіться, в Європі дуже багато міського населення, у нас дуже багато сільського. У нас люди замість того, щоб здобувати вищу освіту, отримати кваліфіковану роботу, їдуть на город і... Я трішки розшифрую це своє твердження. Переважна більшість моїх знайомих, які займаються великим, середнім і малим бізнесом, говорять про те, що приходить гаплик. Закриваюся. Я це маю на увазі. Чому ці менеджери, які вийшли з цього середовища, не створюють сприятливе середовище для бізнесу? Конкретно, я не розумію просто конкретно. Державні менеджери, мабуть, ви маєте на увазі, не створюють. Звичайно, державні менеджери не створюють. Ні, дивіться, я не знаю. Що... Я кажу, що кваліфіковані кадри всі тікають в приватний бізнес. Все. І гору паперів. Зрозуміло. А потім ми будемо говорити про корупцію. Абсолютно. Добрий вечір. Справа в тому, що... Наша країна і наш народ от 70 років свого існування в Радянському Союзу виживав. Пригадайте 32-й рік. Були випадки, коли матір вбивала меншу дитину, аби сім'я вижила. Це до того, що генетичне. Це генетично перебитий хребет нації. Відбулася революція гідності. Ми всі розуміли, чого йшли на Майдани, бо ми хотіли кращої долі. Але кожен має подивитися на себе в дзеркало і сам передвичувати Янукович. Бо в кожному нас сидить ось це. Перше, не дати взятки. Порушив – сплати штраф. Не самому не дати, але і сам не взяти. Ви поверніться сьогодні в суспільство. Чи можемо ми зробити крок, не заплативши? Я не кажу за тролейбус чи за маршрутку. До лікаря, до вчителя. А в міськвиконком по своєму питанню без конверта нема чути. А заяву в прокуратуру написати? А заяву в прокуратуру? А вирішити це питання? А люстрацію пройти? Чесно, закон про люстрацію написаний, підписаний. В 10-денний строк мали би всі посадовці, які працювали при Януковичі більше 3 років, тобто з 2010-2014 року, піти. Дякую. Про люстрацію ми ще поговоримо, але в наступних передачах. Але почекайте, якщо ми не почнемо перших кроків робити, суспільство не буде, громадянського суспільства не буде. Ми далі будемо виживати, ми далі будемо підстраюватися. Доброго дня, Сергій Мороз. Як сказав Тарас Чорновіл, Україна починається з тебе. Хто з нас може сказати, що все робить так, як потрібно? 2 хвороби є в Україні. Байдужість трошки вже проходить, тому що ми бачимо волонтерський рух, який зараз піднімається, який тримає армію в своїх руках, і безвідповідальність. Поки ми
не будемо мати закону. До речі, чому закон про смертну кару в нас введений? Що в нас заборонена смертна кара. Чому? Бо тому, що ми під Європу підстраюємося. Як можна відівчити поросятку від корита? Тільки забивши його. Тому, так, моя пропозиція перевернути прапор, так як потрібно, жовто-блакитний. І все. Дякую. Китайський варіант, бо китайський. Івана Рудика, я так розумію, репліка, так? Чи відповідь? Будь ласка, Іван Леонтьович. Шановне товариство, ну, перш за все, мені приємно, що ця дискусія проходить. Мені неприємно, що ми поставили з вами тему. Ведучий поставив тему. Ми хотіли б, я, наприклад, хотів би чути точну формулювання, ту, яку, бо ця формулювання не для мене, вона для майбутнього покоління. І ми всі з вами навколо цього покоління сьогодні ведемо розмову. Ми самі знаємо, що без хороших спеціалістів ми не зробимо нічого. Ну, абсолютно нічого. Яке би це суспільство не було, чи воно громадянське, чи воно соціалістичне, чи воно капіталістичне. Ви знаєте, що ринкова економіка вивела Європу і, мабуть, цивілізований світ тільки завдяки тому, що є уміла робота, є глибокі навчання, є фундаментальна наука. Ну, без фундаментальної науки, ну, ми не зможемо нічого зробити, скільки б ми дискусій не проводили. І сьогодні я погоджуюсь з багатьма виступаючими, їх болить душа, все це правильно. Але сьогодні давайте подумаємо кожний про себе і давайте забудемо оцю думку, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Я хочу ще на хвилинку затримати увагу. Такий в мене був випадок, це вже давно депутатський. Я сиджу на прийомі, проходить група людей з ринку, Іван Леонтьович, поможіть, ми закрили міліціонера в контейнер, бо він в нас вимагав гроші. Нормально. Беру два юристи, приїжджаю на наш базар, сідаю задокументувати. Мало того, ще й дивлюся в тому контейнері, мій з Ружечної, міліціонер, який ходив, батько платив взятку, носив молоко від корови начальникам, щоб його в міліцію взяли. І він тільки взяв цю посаду, ці погони, і вже збирає з них гроші. І вони його закрили в контейнер. Красиво. Вроді би все зробили. Люди мої добрі, я починаю документувати. Нема нікого. Залишився я один і міліціонер. Як же ти задокументуєш? Я йому приходжу, кажу, Сережа, я тебе відкриваю. Йди далі, їх граб. Вони цього заслужили, бо вони прийшли, мене забрали із прийому, дали мені роботу, а самі ж не хотіли бути присутніми, задокументувати це. Оце, мабуть, сама головна біда за тих 25 років. І я думаю, що ці каміння правди треба збирати. Вибачте. Шановне товариство, вітаю всіх. Зичу насамперед мудрості всім. І терпіння вже не бажаю нікому. Терпець вірвався. Знаєте, як казав Тарас Григорович Шевченко, якби ми вчились так, як треба, то мудрість мали б ми свою. Скільки б ми, знаєте, якщо в Росії дурні дороги – основна проблема, то в нас основна проблема – граблі. Ми на них стаємо кожний раз, і вже кров ллється річкою. Ми, коли йдемо на вибори, ми 90% знаєте, нашими емоціями голосуємо, і лише 10% люди з тверезістю мізків туди йдуть. І ви знаєте, скільки би нам не обіцяли, але ці люди, які йдуть до влади, вони змін не хочуть. А як їх зміняти? То це вже питання, ми революції робимо, ми робимо спротиви, але люди, які нами керують,
Нам Бог дав прекрасну, чудову землю. І в нас гарні люди. Але чомусь тільки нас керівники від дідька. Скільки цих керівників ще буде? Може, пора їх якось... Закони в нас теж гарні. Конституція прекрасна. Але чому вони не хочуть змін? Ми рівняємось кудись? Ми хочемо доброти? Ми хочемо до нас гарного відношення? В чому, скажіть, будь ласка, скільки ми ще маємо робити революції, щоб ми жили гідно? Щоб ми жили так, як люди живуть? Щоб ми поважали один одного, якби ті керівники, які йдуть до влади, вони насамперед себе поважали, якби вони хотіли, щоб їх поважали в Європі, і то вони б до нас так не відносились. Коли моя дитина закінчувала школу, я їй все одне тільки говорила. Як відносяться так до людей, якби ти хотіла, щоб відносились до тебе. І скільки б ми революцій не робили, я ще раз повторюю і наголошую на цьому, нічого в тих головах, які забрали все в нас, які обдерли країну до нитки і лишили нас на камінцях, шановний пане, я звертаюся до вас, камінці ми не зберемо. Просто-напросто тими камінцями треба обложити їх. І щоб вони звідти ніколи вже не вирились. Можна я хочу пару слів додати? Ви знаєте, в нас зараз ситуація така в державі, коли верхи не хочуть змін, але можуть. От мені скажіть, отам наверху вони хочуть змін? Хіба одних вони змін хотіли? Щоб їхні лиця прийшли, а ті пішли. От. І на тому всі зміни закінчились. Розумієте? Але вони можуть зробити зміни? Була б політична воля, правильно? Був би приклад президента віддати десятину, там пару сотень мільйонів на армію і показати. Зовсім інакше було б і відношення суспільства зразу ж до того. Розумієте? А низи наші хочуть змін. Але не можуть, бо затуркані, бо голодні, бо їх можна купити за все і з радістю продаються. А потім знову жаліються, чому ж воно так в нас виходить. Тому в нас ситуація, яка вона парадоксальна, але вона зовсім не передреволюційна. Я б не сказав, що ми чекаємо в якомусь стані революції. Мені кажеться, що навпаки в людей сьогодні апатія, біль, тому що і там, де на фронті, наші солдати, захищаючи, вони сьогодні думають, що відбувається в тилу. І тому патріотизм з одної сторони, а з другої сторони біда, що в тилу, бо дзвонять батьки, дзвонять матері, дружини, діти. Ну дійсно біда, в нас два фронти, один там, другий тут фронт. І щоб ми це розуміли. Але це не означає, що ми, вибравши владу, повинні завтра на неї плювати, не давати їй можливості працювати. Ми повинні дати можливість попрацювати цій владі, але дуже швидко вимагати від неї конкретних змін. Якщо вони не відбуваються, міняти цю владу теж дуже швидко. Полову треба сіяти, появиться зерно. Нам треба частіше сіяти ту полову. Інакшого виходу в нашого суспільства вже немає. Нам треба швидше проходити оці процеси. У нас немає інакшого виходу. Я от послухав, не знаю, тези експертів і людей, і от я зробив собі такі невеликі висновки. Мені дуже сподобалася тези трьох експертів, перш за все, тому що от вони мали певний собі якийсь корінь раціональності. Але мені дуже так сильно не сподобалися тези людей, тому що вони не заслухали повністю і не зрозуміли тез експертів, які сказали, що головна причина – це проблема в нас. Тому що, от дивіться, сказали, що була революція гідності. Так, я розумію, це можливо, це дуже гарно поетично назвати її революцією, що дійсно гідності. Але що таке революція? Революція – це зміна. Зміна, певно, не просто влада міняється на владу, це змінюється певний взагалі процедура, змінюються відносини повністю. Тобто революція могла бути, от коли був цар, а стала республіка. Так, це революція. А що сталося в нас? Нас сталося, ну, таке, як ститься завжди в таких країнах, як в нас. Тобто, одна сторона, одні люди прийшли, інші пішли. Система не змінилася. Не змінилася система з самого початку, а вона мала змінитися ще, і почали змінювати ще 25 років назад. Якби її 25 років назад почали змінювати, то до сьогодні, можливо, вона б і змінилася. Тому що мені дуже сподобалося, як сказав експерт, що, власне, все починається з молоді. Мені дуже не сподобалося про те, що говорять, що в нас немає спеціалістів. В нас спеціалісти потенційні є. Але я вам скажу, що система їх руйнує. Чому? Тому що от я пройшовши, зараз я вчуся в університеті, це ніби небагато, але я пройшов школу, наприклад, і навчаюся в університеті. Для того, щоб
реально щось добитися в школі та в університеті, мати якісь рівні знань та бути спеціалістом, необхідно мати, перш за все, глибокі навички. І пройти їх нормально може тільки відсотків 10 всіх взагалі людей, які навчаються, які дійсно можуть бути, стати професіоналами. Тому що система, я вам скажу, яка, як говорили, не ринкова, система планова. Тобто ти відпрацював, ти відвчився, ти отримав диплом, ти йдеш на роботу, а там вже нічого не залежить. Але в нас такого немає. Тому що ми звикли до такого. У нас надто багато Радянського Союзу залишилося після цього всього. Також я хотів би зазначити, що тут один сказав, що, що мають керувати меншість над більшістю. Так, тут ви сказали правильно, але я говорив не про це. Я говорив про те, що інтереси більшості мають поважатися і вирішуватися, а не інтереси меншості. Керувати так, керувати має меншість бути, але в нас вона, ця меншість, як я говорив вже, вона прийшла з, яка керує, вона прийшла з Радянського Союзу. Якщо ти тоді ти хотів бути при владі, ти йшов в партію. В партії ти вчився, що якщо ти маєш зв'язки, ти можеш вирішити все. Люди бачили це, і вони розуміли це, і вони йшли в партію. Коли це все розпалося, вони знали, що так, для того, щоб отримати щось, необхідні зв'язки. Коли вони отримали зв'язки, вони знали, що зараз починають вирішувати гроші. Через це вони починали активно заробляти, починали свої інтереси ставити по інтересам суспільства. І от зараз ми маємо цю ситуацію, яка в нас лишилася. У нас сукупність проблем, сукупність різних факторів, які негативно впливають на це все. І через це я хочу сказати, що от такими просто балачками нічого не вирішиться. І хотів би, щоб люди трошки задумались перш за все про те, що вони мають робити, про те, що вони мають за це відповідати, і про те, що так, дійсно, перш за все має всім зайнятися молодь. І хочу закінчити тим, що реформи – це не просто зміна одного на інше, це має бути кардинальна коренева реформація, це має бути узагальнення, і це має бути перехід нових людей. Дякую. Що ж, я думаю, що на такій ноті ми завершимо наш перший ефір. Ну, я давай ще одну ноту, щоб був акорд гарний, так? Щось мені сьогодні... Так, може, я за гітарою збігаю швиденько? Ні? Що? За гітарою збігаю, щоб акорд вийшов. Так. Щось сьогоднішня наша розмова нагадала мені давню розмову з моєю мамою, яка сказала, будучи в серйозному віці, сину, не товчися ти з тими людьми, бо нічого в нас, в українців, не буде. Чого, мамо? Бо ми від того сина, що плюнув на батька. На все життя я це запам'ятав, і ця формула для мене є надто серйозна. Я сьогодні почув, і ще до кінця зрозумів, що мала на увазі мати. Дивіться, як важко нам сьогодні було сформулювати поняття, що ж таке щаслива доля України. Погодьтеся, все, що ми тут говорили, абсолютно правильно, щиро, правильно, розумно. Але як важко сформулювати, що таке щаслива доля. А якщо ти не можеш чітко сформулювати, чого ти хочеш, значить досягти цієї мети надто важко. І, звичайно, балачки не вирішують проблем. Вирішують проблеми ті думки, які виникають в головах людей після таких наших розмов. Всім спасибі, до наступної суботи.